без спецконфіскації, так, цей бюджет не грає, він не сходиться. Спецконфіскації опираються ті, хто пов'язаний з Януковичем і його грошима. Такі є люди в парламенті. В парламенті є також люди, які представляють інтереси біглих олігархів, так, типу Клюєва, Онищенка. Вони теж опираються спецконфіскації. Спецконфіскації опирається та, сказати б, страта, чи той компонент, який би хотів загнати, як вони самі кажуть, уряд на люстру. Тобто, щоб у люстра, щоб у уряда не сходився бюджет, щоб не було чим платити вчителям, лікарям, і щоб не було на оборону грошей, і щоб наблизити соціальний вибух. І нарешті четверта категорія, яка опирається спецконфіскації, це ті люди, які мають свої гроші, так, у пенсіонерів в якихось далеких одномандатних округах. У нас, розумієте, є люди, так, і про них вже стає відомо, які ніде не працюють, які були вчителями, дітям, друзями юності, тренерами тих чи інших осіб, і на яких записані колосальні статки. Звичайно, що коли до них прийдуть, вони не зможуть сказати, де вони їх взяли. І ті люди, які записали на них долі, квартири, будинки, як ви недавно з'ясувалося, вони, звичайно, також не хочуть спецконфіскації.